Коли карантин не завада урокам, у Черкасах учні однієї зі шкіл навчаються дистанційно. Для цього разом із учителями користуються спеціальним додатком. Нагадаю, від минулого тижня у Черкасах усі школи на карантині. Це пов'язано із зростанням захворюваності на грип і застуди. Детальніше Анжеліка Музиченко. Ми заходимо в місто Нет та вводимо пароль та ім'я. Вводимо. Тут у нас є декілька платформ. Заходимо на потрібну нам платформу. П'ятикласниця Марія готується до онлайн-уроків. Відколи у школі карантин, її навчання з дому. Мені зручно те, що не треба раніше вставати, але незручно заходити на платформу та настроювати всі звук, відео, щоб всі тебе чули, бачили. Батькам школярки таке навчання теж до вподоби. Кажуть, потім не треба буде поспіхом надолужувати програму. Якщо школа не може працювати режим карантину, то це навчання дистанційно дуже ефективне. Я вважаю, і ці платформи комп'ютерні, які існують на цей час, є дуже доцільні і сприятливі, і ефективні. І зараз в тебе мікрофон включений, я тобі доступ надала. А це по інший бік онлайн-навчання. Пані Олена зі школи проводить дистанційний урок інформатики. Каже, так враховує індивідуальний підхід до кожного учня. Тому навантаження більше, ніж під час звичайних уроків. Під час карантину ми можемо проводити дистанційне навчання. Було роздано дітям відповідне завдання через Нетмісто. Це може бути тест, якась презентація, завантажуватись файли. Діти так само роблять проекти, надсилають нам. І в певний час вони виконують, ці оцінки виставляються відповідно в Нетмісто. Таке дистанційне навчання у 13-й школі вже практикують із десяток років. На постійній основі онлайн-освіту здобувають всього 2 учні. На час карантину вся школа, розповідає директор. Воно дає свій результат в той час, коли діти в цьому зацікавлені. А так як діти зараз зацікавлені всіми цими новинками, то процес іде нормально. Карантин у школах Черкас попередньо триватиме до 9 лютого. Як організовувати навчальний процес на цей час, керівництво закладів вирішує самостійно. Анжеліка Музиченко, Ніколас Дубінський, Віка, новини.